За останню добу зими зафіксовано 20 нових лабораторно підтверджених випадків захворювання на COVID-19. Серед них 7 – жителів Херсона. Також маємо 4 одужання. На Херсонщині триває вакцинація від коронавірусу. Загалом щеплення отримали 90 осіб. Звертаюся до всіх мешканців Херсонщини. Зараз в нашій області спостерігається одна із найменших захворюваностей населення на COVID-19. Але загальна ситуація трошки інша. На сьогоднішній день ми маємо показник захворюваності, який в 7 разів нижчий, ніж середній по Україні. В 7 разів. Мушу сказати, що завантаженість ліжкомісць для надання пацієнтам в Закарпатській, Івано-Франківській та Чернівецькій області складає майже 100%. Тому важливо не допустити погіршення ситуації в нашій області. Хотів би звернутися до мешканців області з проханням тимчасово не виїжджати в Миколаївську область, де показник захворюваності в 6 разів вищий, ніж Херсонський, та Запорізьку область, де показник захворюваності 4,7 рази вищий, ніж Херсонський. Тим часом компанія Microsoft запустила корпоративну програму для боротьби з вигоранням працівників на дистанційній роботі. Їм виділять до 1200 доларів на рік, які можна витратити на деякі товари та послуги. Це, зокрема, стосується освітніх курсів, усього необхідного для власних проєктів тощо. Водночас не можна буде купити, наприклад, електроскутер або квиток на літак. Це не вважається поліпшенням психологічного стану. Також програма не поширюється на зброю, гральні приставки та настільні ігри. Нагадаємо, перед запровадженням карантину через коронавірус далеко не всі компанії були готові до віддаленого режиму роботи працівників. Нині ж технологічні гіганти на кшталт Google і Microsoft узагалі міркують над тим, щоб продовжити дистанційну роботу до кінця 2021 року.